На подвір'ї садочку у селі Тур'ї-Ремети людно. Діти бавляться, щоправда, це не вихованці закладу, як то було до війни, а малеча вимушених переселенців, яких тут люб'язно прихистили. Я 3 місяці тут. Знаєш, друзі? А чим ви займаєтесь з друзями? Ми граємо, катаємося на каруселі швидко. А ще ми граємо в бомби-ракети. Приїхали з Харкова. В нас дуже складна ситуація. Там жахливо. Знаходитися неможливо зовсім. Тому приїхали сюди ще 6 березня і нас дуже, дуже радісно прийняли. Дуже приємні люди. Дуже, дуже сердечні, відкриті. Нам дуже подобається тут. Є все. Наша завідувача садочку дуже гарна людина. Вона турботлива, завжди спитає, що потрібно, що принести, чого не вистачає. Діточок дуже любить. Тут дуже добре. Дякую. Групи садочку облаштували під спальні кімнати. Малеча спить у ліжечках, а от дорослим доводиться на матрацах, бо заклад, як не крути, дитячий. І все тут маленьких розмірів. У бабки є такі тобити, ну другі, і такі ігри, що є. Є це планети. Хочеш розкажу? Так, да, розкажи. Это Меркурий, а это Венера, а это Земля, это Луна, а это Марс, а это Юпитер огромный, а это Сатурн, это Уран, а это Нептун, а это Солнце огромное. Чем Юпитер? Добирались сложно, 3 суток сюда ехали. С детьми, конечно, очень сложно в машине, времени не было, в каждом городе свой комендантский час, нужно было добираться, ну, очень проблематично. Дома у нас все оккупировано, наш город, Херсон, Херсонская область, все в оккупации. Поэтому решили уехать, потому что очень сложно с продуктами, с лекарствами, ну и с детками в том числе. Здесь очень хорошо, дети обрадовались, что вернулись в садик, потому что лишились его. Поэтому им очень нравится здесь, а нам хорошо, когда детям нашим хорошо. Все помогли, одежду предоставили, питание 3 раза. Все, у дітей площадка внизу виходять грати, поэтому все хорошо. Мешкаю зі своїми 2 діточками, донькою дошкільного віку і хлопчиком, сином, якому вже 12 років. Ну, донька спить в маленькому ліжечку, облаштованому для дітей дитсадочку. Тут ми з сином мешкаємо, і там мій старенький тато спить окремо. Тобто, ну, умови більш-менш підходящі. Намагаються задовольнити всім, що тільки можна. Тобто, ну, саме головне для дітей все, що було тепло, тепла вода, ну, їжа, звісно. Тобто, наскільки нас мають гарно приймати, ну, нам намагаються допомагати всьому. Найбільше вражає гостей природа, чисте карпатське повітря та душевний прийом. Працівники їдальні харчують переселенців. Раціон стараються, аби був повноцінний. Картопляно-вермішельний. По-домашньому готуємо. Так, як по-нашому. І то у нас плов такий з м'ясом. Розкажіть взагалі про меню сьогодні. Ну, ранком варили манку з какао, хто хоче з молоком, хто якийсь. Манка на молоці, манка з маслом, манка з какао, з цукром, хто хоче, манка з молоком. На обід у нас такий суп, плов, ну а вечеря будемо блінчик, по-моєму, печі млинці. 18 переселенців наразі отримали прихисток у садочку, половина з них – діти. Перших людей прийняли ще 6 березня. 2 сім'ї і досі живуть тут. Їх називають старожилами. Люди прийшли із Києва, із Харкова, змучені. Наш персонал постарався, у належному чині їх прийняв. Накормили, дали їсти, значить, ліжечка. Люди були дуже схвильовані, тому що не знали, що як у нас. Ну, пройшов день-два,
їм тут дуже полюбилося. Колектив нашого закладу до переселенців ставиться дуже добре. Ми їм три рази на день готуємо. Стараємося, щоб їм у нас полюбилося, щоб було їм зручно. Садочок новий, умови тут гарні. Є і пральня, душові кабіни, постійно холодна і гаряча вода, триразове харчування, а також додатково продуктові набори, одяг, все, що потрібно. Допомагають волонтери, благодійні організації, місцеві жителі. Одним словом, усе, аби вимушеним гостям було комфортно і затишно.